Пропускай! Просто проходимо, ніхто нікого не б'є, ми просто гуляємо по місті Київ, як вільні громадяни. Як вільні громадяни, просто рухаємося містами, вуличками міста Києва. Всіх учасників прошу не вдаватися до насильства, просто йдемо вперед. Просто рухаємося вперед. Рухаємося вперед. Хлопці, реально, ви зараз робите дурницю. Міністр, знаєте ли? Ну не робіть цього, не робіть, реально, не робіть. Ну реально, не робіть. Уже ж заходили без, заходили ж були без, і нічого не сталося. Вже були такі випадки. Реально. Ну ви ж розумієте, у вас є оперативна інформація, у вас є вся інформація, що ніхто не збирається нічого тут робити. Ви ж прекрасно це знаєте. І скажіть своєму начальству, що це рішення зараз є неправильним, воно просто ескалує конфлікт. Є День свободи і гідності. Не провокуйте. У Януковича зараз питайте, чим це все скінчиться. Пропускай! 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 Гідність! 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 Поліція досі не пускає громадян пройти вулицею, за благоустрій якої вони платять, до будівлі, за отримання якої вони платять. Тому ця поліція, ці поліціянти, які тут намагаються штовхати жінок, негідні звання і тієї присяги, яку вони давали. Панове поліцейські, ви присягали на вірність українському народові. Зараз ви